визначеною, і не хотілося б знову там перелічувати нормативно-законодавчі документи. Я думаю, що ми всі так їх знаємо. Проблематика склалася у зв'язку з тим, що в 2016 році практично була відмінена субвенція державною, саме з державного бюджету на органи місцевого самоврядування в частині компенсації пільгового перевезення. У зв'язку з тим, що в рамках децентралізації було знову ж таки перерозподілено маршрути, не відбулася нормальна процедура децентралізації фінансів. Сьогодні основною проблематикою, те, що ми говорили і по результатах наради, і з колегами соціального захисту, наради такі відбувалися за дорученням Лео Васильовича. І дійсно ми зрозуміли наступне, що є великі є нарікання на саму програму, яка сьогодні, згідно якої відбувається, реалізується механізм іменної компенсації. Але ця програма, хочу сказати, що була викликом для нас у 2016 році, адже потрібно було стабілізувати ситуацію і запровадити дієвий механізм, який дехто говорить себе вичерпав, який з однієї сторони давав можливість облікувати прозоро кошти, а з іншої сторони дати можливість закрити актуальне питання, це на міжміських і міжобласних маршрутах. Але не вирішено питання залишилося в частині стикування цих процесів із іншими областями.